Працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей УМВС спільно з працівниками служби у справах дітей та центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді регулярно проводять рейди з метою профілактики правопорушень серед підлітків та у відношенні до них. Під час профілактичних рейдів відвідуються неблагополучні родини, у яких виховуються діти. Аби захистити права дітей, з батьками міліціонери проводять профілактичну та роз'яснювальну роботу щодо відповідальності за вчинення насильства відносно дітей та за неналежне виконання батьківських обов'язків. Сектором кримінальної міліції у справах дітей УМВС України Херсонської області спільно з територіальними підрозділами кримінальної міліції у справах дітей та служби у справах дітей Херсонської обласної державної адміністрації здійснюються постійні рейди до сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З метою виявлення фактів чинення насильства відносно дітей, жорстокого поводження з дітьми, а також перевірки умов проживання, навчання та виховання неповнолітніх. З початку року у відношенні батьків або осіб, які їх змінюють за невиконання обов'язків щодо виховання дітей, складено 125 адміністративних протоколів. Проведено більше 150 профілактичних бесід з батьками. Складено 4 адміністративні протоколи за вчинення насильства у сім'ї у відношенні дітей. Батьків, які вчиняють насильство відносно дітей, взято на профілактичний облік до підрозділів кримінальної міліції у справах дітей з метою проведення з ними профілактичної роботи щодо недопущення у подальшому подібних вчинків.